Пане Микола, знаємо, що ви знаходитеся на східному напрямку. Дуже багато зараз інформації від офіційних осіб, що просто можна сказати, люто штурмують українські позиції росіяни, загарбники. Ну, по суті, знищили Мар'їнку і сказали про те, що захопили руїни. Але ми почули і в тому числі від генерала Залужного про те, що українці відступили на околиці Мар'їнки і там тримають оборону. Відповідно, місто не можна вважати під контролем, повноцінним контролем Російської Федерації. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо зараз про ситуацію на східному напрямку? Ви там знаходитеся і точно знаєте більше, ніж ми тут у Львові. Ну, не дивлячись навіть на аномально теплу зиму, коли замість снігу і замерзшої землі ми маємо по коліна болото, штурми не припиняються. Така інтенсивність, якої, якщо порівнювати з минулим роком, не було. Але тобто ми тримаємо свою ділянку фронту, це околиці Бахмута, штурми відбиваються. Ну, на жаль, от за п'ятий виїзд мого підрозділу в нас поломаних 4 автівки. І тут, мабуть, без афоризмів можна сказати, що вояки на своїх плечах виносять якраз цю боротьбу, виносять цей паритет і не даємо просуватися ворогу, адже усі боєприпаси, усі засоби, які нам потрібні, ми доносимо вручну своїми ногами. А наскільки міцними є позиції зараз, зокрема біля Бахмуту, тому що очевидно, що там ворог також хоче наступати. Яка зараз, от якщо говорити про лінію оборони нашу українську, вона за цей рік зміцнішала, чи навпаки зміцнішав ворог і там посилив кількісно атаки і ці так звані міцні штурми? Лінія на нашому напрямку, лінія зіткнення мінялася декілька раз, тобто є тилові лінії, є зараз передній край, які, в залежності від того, коли вони були нами відтиснуті, настільки вони якісно зроблені. Тобто весь вільний час український піхотинець старається укріпити свої лінії, ми на пікапах завозимо дерево, ми копаємо по коліна в болоті, але розуміємо, що це наша безпека. Ми тримаємося, якщо взяти цей рік, 2024 починався для нас також з околиць Бахмуту, то на тих самих відтинках ми і цей рік закінчуємо. Пане Миколо, ви сказали про те, що фактично на руках мусять військові виносити одне одного, і це насправді такі шокуюча інформація для нас, тих, хто сидить десь чи тут в студії, чи нас вдома дивляться з екрану телевізора. Я хочу запитати вас, чим можемо допомогти? Чи є якісь збори, де можуть українці долучитися, якщо треба ці автомобілі купувати? Чи є потреба нам звертатися до влади, наприклад, місцевої, аби допомогти ці автомобілі купити для бригади? Що потрібно? Кажіть, будемо долучатися максимально, тому що це нам потрібно. Надзвичайно приємно нас. Ми були вражені кілька днів тому, коли ми оголосили збір якраз на нову машину і зібрали буквально за 6 годин більше 300 тисяч гривень. Тому питання і потребу свого підрозділу якраз нам вдалося закрити і надіємося, що з дня на день нова автівка вже буде в нас. Якщо таке ставлення буде до кожного збору, який оголошують військові, я думаю, по-перше, ми дуже були приємно здивовані, адже давно не оголошували ніякого збору, а десь з інтернету чули, що важко йде, що люди десь перестають донатити. Тут, не знаю, чи це так якийсь особливий виняток, чи все-таки люди готові вкладатись в перемогу. Гаразд, тоді ми, якщо буде ще потреба поширити збори, ми завжди готові. Пам'ятайте про це, звертайтеся до нас. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, з чим в наступний рік йдемо, з якими думками, що повинні знати українці, де може бути, така найбільша небезпека, на чому нам треба концентруватися, до чого готуватися українцям, що можете сказати з передової в першу чергу?
Ну, я маю велику надію, що і український політикум, і вся нація зробить висновки з цього року. Адже, наприклад, в сфері FPV-дронів наш ворог, на жаль, зробив висновки, і це не до порівняння з минулим роком. Їх набагато більше, і вони якраз працюють в тому напрямку. Ми чомусь запізнилися, і тепер нас доганяємо. Оці всі речі, в яких ми десь відстаємо, вони, на жаль, відгукуються саме на українських бійцях на передовій лінії. Тому в мене велике прохання і побажання, щоб наступний рік якраз був роком, який дасть поштовх вперед, який буде відрізнятися від цього року, коли багато людей зробили собі ілюзії, що перемога вже у нас в кишені, і все буде дуже просто, і будемо святкувати свою перемогу на Красній площі. Тому закликаю усю націю до єднання і до підтримки якраз бійців, які на передовій.